Запрошую до виступу народного депутата Вікторію Войціцьку. Шановні українці, не з позитивною новиною до вас звертаюсь, а хочу наголосити, звернути вашу увагу на ті голосування, які відбувалися і не відбувалися в стінах парламенту в першій половині сьогоднішнього дня. Ми мали буквально декілька позитивних голосувань, і те не з першого разу. Хочу звернути на вашу увагу, що, наприклад, був провалений законопроект 8527-д, який мав відновити діяльність Держенергонагляду. І це означає, що будуть тривати безконтрольні крадіжки електроенергії, але при цьому ті споживачі електроенергії, які є доброчесними, будуть продовжувати платити за тих, хто краде у нас з вами електроенергію. І це все буде відбуватися під пильним контролем, вірніше його відсутності, з боку держави. Адже сьогодні Верховна Рада не спромоглася створити фактично той орган і забезпечити його фінансування, який мав би якраз і здійснювати той контроль, який необхідний для того, щоб таких випадків не було. Рада також не підтримала законопроект 7471-д, який стосується покращення контролю саме в атомній галузі. І контроль в цій галузі енергетики – це здоров'я насправді насамперед кожного з нас, кожної родини у кожному місті і селі України. І провалений законопроект, насправді, він узгоджується із вимогами МАГАТЕ, тобто нічого нового в ньому такого нема, що не є відображена вже в світовому законодавстві. І у мене викликає взагалі просте питання – а чому такий законопроект, який дуже важливий для того, щоб кожен з нас себе почував безпечно, провалений? В умовах, коли українська ядерна енергетика потерпає від зловживань, призначеної Порошенком НКРЕКП, в умовах, коли новий ринок електроенергії може спричинити банкрутство нашої основної компанії державної «Енергоатом», в таких умовах ми мали можливість хоча б законодавчо підтримати галузь. Але складається таке враження, що депутати взагалі забули, що кожна лампочка, яка світить в цьому приміщенні, як у вас вдома, вона зазвичай, не зазвичай, а вона якраз і горить завдяки роботі, наполегливій роботі працівників нашої державної, дуже високопрофесійної компанії, державного підприємства «Енергоатом». І мені, чесно кажучи, соромно за своїх колег. Зранку депутати не змогли набрати голосів за внесення до порядку денного сесії ще півтора десятки важливих законопроєктів. Тобто не було жодного позитивного рішення. Ну, як на мене, то це ознака, знаєте, такої законодавчої імпотенції. І знаєте, якщо комусь не хочеться працювати, то, можливо, і не треба. Сьогодні народ України робить постійний висновок. Така рада людям не потрібна. Цю раду треба розпускати. І вина в цьому, перш за все, вона сама, мої колеги. Дякую.